Ще хочу звернути вашу увагу на цей молитовник щоденно з Богом. Тут зібрані всі затверджені тексти молитв Римсько-католицької церкви українською мовою, затверджені через конференцію єпископів. І щоденні молитви є молитви під час служби Божої на кожну нагоду нашого життя. Так що дуже рекомендуємо, це офіційний наш молитовник і хочемо для уніфікації текстів літургійних і молитв, щоб розповсюджувати цей молитовник. Хай кожен візьме для себе особисто, для своєї родини, для своїх дітей, для осіб старших. Коли часом йдемо десь на день народження, день іменин ангела до когось, то замість цієї бутилки чи якісь коробки конфет візьміть, купіть в подарок молитовник. Щоденно з Богом, а будете мати заслугу перед Богом. Дякую.